Оксана – пацієнтка Центру профілактики та боротьби зі СНІДом. Жінці 55 років. Про хворобу дізналася 6 років тому під час обстеження та лікування в міській лікарні. Зараз жінка проходить курс лікування у стаціонарі, де перебуває вже 3 тижні. Мене привезла скоро. Мене привезла швидка, мені погано стало. Лікують безкоштовно, ані копійки не беруть. Все за рахунок лікарні. Крапельниці, уколи, таблетки – все є. Коли вперше дізналась про хворобу кілька років тому, сприйняла дуже важко. Жінка потрапила до стаціонару без документів. Немає ані постійного місця проживання, ані родичів. Каже завідувач відділенням стаціонару обласного центру профілактики та боротьби зі СНІДом Вадим Підкалюк. Додає, відділення розраховане на 30 ліжок, 5 з яких хосписних. Наразі відділені лише 12 пацієнтів через карантинні обмеження, пояснює лікар. Всі первинні пацієнти, які були виявлені ВІЛ, маючи якісь інфекційні супутні захворювання, мають бути обов'язково госпіталізовані до нашого відділення, де в нас проводиться подальше дообстеження. При виявленні опортуністичних інфекцій відбувається лікування. І вже потім призначається ретровірусна терапія, яка під нашим наглядом пацієнт приймає. І в задовільному стані відписуємо його вже додому під нагляд інфекціоніста поліклініки. Цьогоріч Національна служба здоров'я України скоротила фінансування центру на 3,5 мільйона гривень, відмінивши деякі пакети медичної допомоги, зокрема безкоштовне лікування супутніх хвороб. 2 мільйони гривень компенсувала обласна рада, розповідає директор комунального неприбуткового підприємства «Хмельницький обласний центр профілактики та боротьби зі СНІДом» Олександр Касяндрук. В першу чергу це збереження безкоштовного тестування населення на ВІЛ і обстеження пацієнтів, які знаходяться на диспансерному обліку. Там є серія спеціальних обстежень, дороговартісних в тому числі, які контролюють якість лікування. Вони всі безкоштовні. Щодо інших заходів, то, на жаль, коштів нам не вистачає. Мова йде в першу чергу за дороговартісні обстеження, які необхідно. Це КТ, МРТ. Олександр Касяндрук додає, в лікарні є лише найнеобхідніші лікарські засоби. В першу чергу це розчини, це все, що пов'язано з невідкладною допомогою. Це засоби для лікування прямих опортуністичних хвороб, тобто які пов'язані напряму з ВІЛ. Всі ці засоби в нас є. Щодо лікування супутніх хвороб або ліків брендових для лікування цих хвороб більш якісних, скажімо так, на жаль, їх немає. Напружена ситуація із препаратами для антиретровірусної терапії, яку всі ВІЛ-інфіковані пацієнти отримують пожиттєво і безкоштовно, каже Олександр Касяндрук. Пояснює, у зв'язку із недостатнім фінансуванням потрібно змінювати схеми лікування і підбирати інші, дешевші ліки. Нині на обліку в обласному центрі перебуває 2200 осіб, з яких 1700 отримують антиретровірусну терапію, серед них 48 дітей. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.